Доброго ранку! Мене звати Вікторія, з вами рубрика «Слово дня» і сьогодні ми з вами вчимо англійську мову. Отож, кожного разу ми з вами будемо брати інше слово. Сьогодні це слово «make», що означає «робити». Я гадаю, більшість з вас знає це значення. Але якщо до цього слова «make» поставити якийсь інший шматочок, якесь інше цікаве слово, виходить зовсім-зовсім інші значення. І сьогодні ми візьмемо кілька цікавих виразів. Отож, перший наш вираз у списку – це є вираз «make money», що означає «заробляти гроші». Дослівно «робити гроші». Ну, те, що, напевне, всі люблять робити, так? А зразу ж у прикладі. «He started his own business and now he makes very good money». Тобто він створив власний бізнес і зараз заробляє нормальні гроші. Наступний вираз, номер два, це make a fortune. Це щось серйозніше, як make money. Це не просто заробляти гроші, це заробляти багато грошей. До прикладу, he won a lottery and he made a good fortune. Він виграв лотерею і нормально заробив. Отож, на черзі вираз номер три, make my day, що перекладається як зробити мій день. Це означає ущасливити когось. Ну, от, наприклад, там, he made a compliment for me and he made my day. Він зробив мені комплімент і зробив мій день. Тобто я дуже щаслива. Наступний вираз, вираз номер 4, це make an appointment, що перекладається як призначити зустріч. Зазвичай цей вираз є офіційним і це зустріч офіційного характеру, до прикладу, з лікарем. I had a terrible toothache yesterday, so I made an appointment with a doctor. Мене страшенно болів вчора зуб і я призначила прийом у стоматолога. Наступний, п'ятий вираз – це вираз для нас, дівчат. Гадаю, добре відомий вираз – to make up, що означає робити макіяж. До прикладу, my morning is always a rush, so I make up at the petrol station. Мій ранок – це завжди дуже такий швидкий, тому я роблю макіяж на заправці. Ну, це правда про мене. Ну і останній вираз make на сьогодні – це є вираз make ends meet. Дослівно це робити, аби ваші кінці з кінцями зустрічалися. Заледве зводити кінці з кінцями. До прикладу, his salary was very poor and he could hardly make ends meet. Його зарплата була, ну, не дуже високою і він ледве зводив кінці з кінцями. Чого я вам точно не бажаю. А я бажаю вам make money and make a fortune. Отож, надіюсь, що була корисною. Вчіть англійську, вчіть вирази з make and be fluent in the English. Вільно говоріть англійською.